Пригадайте минулорічну зиму, коли вимикали світло. В такі моменти люди шукали свічки, запалювали їх, і квартира наповнювалась таємничою атмосферою. Привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і сьогодні ми спробуємо виготовити власноруч свічку і дізнаємось, коли ж в побуті людини з'явилась свічка. Історія свічки має довгу і багату історію, що починається ще з давніх часів. Перші свічки виготовлялися з воску бджіл і використовувались для освітлення і релігійних обрядів. У стародавньому Єгипті свічки були виготовлені з оливи і канепи. У Греції вони з'явились близько 300 років до нашої ери. Вони виготовлялись з воску і масла, але також із волосяного матеріалу, зануреного в жир. У середньовіччі свічки стали символом багатьох релігійних обрядів, а їх форма і кольори набули релігійного значення. На початку 15 століття в Європі свічки використовували для освітлення помешкань та вулиць. Події, які відбулися у 19 столітті, вплинули на сучасне освітлення. У 1820-х роках французький хімік Мішель Ежен Шеврель відкрив спосіб вилучення стеаринової кислоти з тваринних жирних кислот. Це призвело до виготовлення стеаринового воску, який є міцним, твердим і горить чисто. Стеаринові свічки використовуються і зараз у Європі. У 1834 році винахідник Джозеф Морган допоміг просунути сучасну свічкову промисловість, розробивши машину, яка дозволяла безперервно виробляти формовані свічки, використовуючи циліндр з рухомим поршнем для виштовхування свічок у міру їх затвердіння. З впровадженням механізованого виробництва свічки стали легко доступним товаром для багатьох. Сучасні свічки можуть мати найрізноманітніші форми, кольори і запахи. І розповсюджуються у різних сферах. Зокрема, декор, ароматерапія, освітлення. Сьогодні свічки залишаються символом затишку, комфорту і релаксу. Вони також використовуються в різних культурних, релігійних та традиційних обрядах. І є найбільш улюбленим предметом декору. І їх також можна виготовити власноруч, чим ми зараз і займемось. Ходімо! Сьогодні ми в нашій художній студії будемо робити з тобою свічку з вощини. Вощина – це такий тоненька пластинка з воску, і яка фарбується в різний колір, який ми собі там забажаємо. Правильно? Бачиш, в мене на столі є зелений, синій, різний. Але так, як зараз у нас тема Різдва, правильно, то ми будемо робити з червоного такого красивого кольору цю свічку і також будемо її декорувати там або якимись такими засушеними лимончиками, або декором з ялиночки і тому подібне. Ось такий шнурочок, це називається гніт. Гніт, по якому буде горіти наша свічка. Він в нас фіксується в самій свічці з вощини. Ми його ставимо по центру і легенько такими рухами будемо зараз закручувати його всередину. І під дією тепла наших рук ця вощина буде трошки ставати м'якшою і буде гарно закручуватись, не тріскати. Тепер дивись, оцей стик нам треба акуратно також пальчиками пригладити, з'єднати, правильно, цей стик. І під дією тепла пальців він гарно тобі загладиться. Тепер нам потрібно приєднати цю пластинку до цієї. Ти тепер маєш обрізати собі десь отут приблизно. Тримай. Лише там собі приблизно десь там до сантиметра висоти гніду. Тепер дивись, наступний етап, у нас є ось така стрічка, ми можемо отаким чином задекорувати. Це
процес виготовлення свічок схожий на маленьке диво. І все залежить від вас. Яку форму ви виберете, чи будете додавати аромат, як прикрасите. Не бійтесь робити щось самостійно і давати свободу своїй фантазії. А з вами була Каріна Хольвінська. До нових зустрічей! Вітаю усіх з Різдвом Христовим!